Ще кілька місяців тому на зборах селян громада висловила недовіру директору школи, оскільки люди переконані, що він причетний до розкрадання цегли в недобудованій школі. Слідство висловило підозру чоловікові, який возив цеглу, але не директору. Тому люди і прийшли на суд. Я не обвиняю цього, що взяв цеглу, цього, що пішов, що не хотів давати інтерв'ю. Бо це він, бідняга, хотів дістати десь, де легше взяти, де дешевше. Обвиняю так і того директора, який так зухвало веде себе тепер, ще після всього, і каже, що мені показує дулю, що от мені зроблять. Бо він має кришу, має там представника свого родича в облосвіті, мов, тут районо робив, що хотів, творив. Це вже, знаєте, надоїло так людям, що більше терпіти не могли. За попередньою оцінкою, завдано збитків на суму близько 50 тисяч гривень, оскільки практично на кожному поверсі є розібрані перестінки. Ну, ми з судом, грубо говоря, не згідні, навіть не з судом, слідством. Вони встановили там 100 цегол, по-моєму, цілих і 260 кусочків, всього, на що нанеслися збитки. Оцінили там, вроді, по 63 копійки, наскільки ми знаємо, ту цеглу. Ну, це нереально, самі розумієте, по чому зараз цегла. Мінімум 1800 тисяча, ну, грубо говоря, руб 80. Загальний збиток орієнтовно, навіть так, не унікаючи дуже в ті всі діла, біля 50 тисяч гривень, бо по підвалу до 5 тисяч цегли, ну і остальні поверха 4, там як який поверх. Ну, от це наша позиція, і ми того не згідні з цим усім, бо то, що тут установили там 800 гривень чи скільки штрафу, це ну нереально. 29 квітня відбулось перше судове засідання. Підозрюваний Василь Іроденко взяв усю вину на себе та погодився на відшкодування збитків. Люди цим кардинально незадоволені, оскільки переконані, слідство було проведено неповноцінно. Ми, громада села Назавиців, дуже незадоволені, що звинувачують тільки одну людину цю. Ми хочемо, щоб хай цей Іроденко розказав, хто йому дав вказівку залізти в підвал, розбивати стіни, валити. Хай він все розкаже. І тоді ми будемо задоволені цим. Друге засідання суду у справі перенесено за клопотанням начальника відділу будівництва районної адміністрації, оскільки результати слідства його також не задовольняють.